До виборів у німецький парламент Бундестаг залишився рівно місяць. У передвиборчій боротьбі лідирує консервативний блок, який об'єднує християнських демократів, партію Ангели Меркель та Християнсько-соціальний союз. Згідно з даними останнього опитування, за блок ХДС-ХСС готові проголосувати майже 40% виборців. Їхні суперники, соціал-демократи, можуть розраховувати лише на 24% електорату. На третє місце вирвалися ліберали. За вільну демократичну партію Німеччини проголосують 10% виборців. За лівих – 8%, за зелених – 7,5%. За альтернативу для Німеччини – 7% електорату. Це вдвічі менше порівняно з 2015 роком, коли на хвилі міграційної кризи рейтинг цієї партії сягнув 14%. За даними інституту Форса, Ангела Меркель досі найпопулярніший політик країни. Наприкінці березня, коли кандидатом на посаду канцлера від соціал-демократів номінували Мартіна Шульца, про нього говорили як про сильного суперника Меркель. Вже у квітні рейтинги обох великих партій практично зрівнялися. Проте згодом блок ХДС-ХСС вирвався вперед. Деякі аналітики вважають, що Мартін Шульц обрав невдалу тему для передвиборчої кампанії – боротьбу за соціальну справедливість. Очевидно, виборців більше непокоїть інші проблеми. Наприклад, 75% німців виступають за якісну шкільну освіту та рівний доступ до неї. Також німецькі виборці занепокоєні кримінальною ситуацією в країні та боротьбою з тероризмом. А от тема біженців хвилює їх усе менше. Тож, найімовірніше, головна інтрига нинішніх парламентських виборів у Німеччині не в тому, хто стане канцлером. Згідно з прогнозами, Ангела Меркель залишиться на четвертий термін. Питання в тому, з якою партією консерватори сформують правлячу коаліцію. Непогані шанси, наприклад, у вільних демократів. Раніше вони вже входили до коаліції разом з ХДС-ХСС. Але 4 роки тому ліберали вперше у своїй історії опинилися поза Бундестагом, не здолавши 5-відсотковий бар'єр. Та нинішні опитування обіцяють їм повернення у німецький парламент. Інший варіант – збереження нинішньої великої коаліції з консерваторів та соціал-демократів. Хоча, коли про це запитали Мартіна Шульца, він заявив, що згоден на коаліцію з консерваторами, але тільки у ролі лідера. Деякі аналітики вважають, що не варто категорично відкидати такий варіант, адже за даними соціологів, 46% німецьких виборців досі не визначилися, за яку партію голосуватимуть 24 вересня.